Налагоджувати контакти зі Сполученими Штатами поїхав до Вашингтона президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У Білому домі заплановані переговори з Дональдом Трампом. Перед візитом Ердоган висловив сподівання, що зустріч допоможе почати нову сторінку двосторонніх відносин. Останнім часом в Анкарі і Вашингтона було чимало розбіжностей. Зокрема, чи не головною стала відмова Сполучених Штатів видавати турецькій владі ісламського проповідника Фетхуллаха Гюлена, якого Анкара підозрює в організації спроби державного перевороту.